Ми пережили дуже важку ніч, бо було 8 шахедів, які літили на наше місто, але завдяки нашим ЗСУ, ППО вдалося збити всі шахети. Крім цього, хочу сказати, що вже в день був нанесений ракетний удар по Шевченківському району, район житлової забудови. На щастя, ніхто не постраждав, але є вибите вікна, є потрапляння у житлові будинки, і тому сьогодні зараз наше комунальне підприємство разом з людьми, мешканцями цих житлових будинків, працюють над усуненням цих всіх руйнацій, які накоїли російські агресори. Дійсно, дуже серйозна руйнація, яка є в енергетичній системі, яка завживлює місто Харків, сьогодні не дають можливість знаєте, підключити всіх людей, всі помешкання харків'ян до сталого постачання електроенергії, тому Харковобленерго ввів певний графік відключень і робить все можливе для того, щоб якнайбільше був термін для того, щоб у людей було енергетика у домівках, щоб було освітлення у домівках. Крім цього, хочу сказати, що ми завершили опалювальний сезон, бо ми чудово розуміємо, щоб надати можливість Харковобленерго збільшити електропостачання у житлові будинки харків'ян. Ми відключили опалення і будемо подавати тільки гарячу воду. Це така можливість поки що у нас зберігається, вона є у нас. Ми будемо подавати гарячу воду у житлові будинки харків'ян, у квартири харків'ян, але опалювальний сезон ми вже завершили. Є певні райони, в яких по 4, по 6 годин інтервали щодо відключення електропостачання. Але хочу сказати, що за цей час можна підзарядити мобільні телефони. Крім цього, щоб заморозити певні продукти харчування у холодильниках. І хочу сказати, що ці графіки сьогодні не залежать від міста, не залежать від і Харковобленерго, бо ми сьогодні зовсім по іншій схемі працюємо, і заживлення іде зовсім по іншій схемі. І тому так, дійсно, Харковобленерго сьогодні працює над тим, щоб витримувати всі ці графіки, які вони розробили і опублікували. Але так, є певні труднощі з цим, і є певні неточності, і хочу харків'ян попросити, щоб вони з розумінням відносились до цього. Ми розробили схему муніципальних автобусів, які працювали у нас, коли не було зовсім електропостачання. Сьогодні працює метрополітен. Крім цього, хочу сказати, у час пік ми скоротили інтервали з 20 хвилин до 12-14 хвилин інтервал між потягами метрополітена. І працюємо над цим, щоб скорочувати ці інтервали, але крім цього, у нас теж працюють наші муніципальні автобуси, які довозять людей до станції метрополітену і працюють на інших маршрутах. Що стосується електротранспорту, то, на жаль, сьогодні ми не маємо такої можливості, і електричний транспорт, я маю на увазі тролейбуси, трамваї, у Харкові не працюють. З перших часів, коли був блекаут, дійсно, наші супермаркети, аптеки, автозаправочні станції перейшли на генератори, і кожна людина могла підійти, підзарядити свій мобільний телефон. І я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які, незважаючи на такі скрутні часи, вони працюють десь на генераторах, десь вже стаціонарно заживлені, але Харків живе, Харків працює, і працюють АЗС, працюють аптеки, працюють ринки, працюють супермаркети, і я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які працюють у місті Харкові. Так, це важко, але це необхідно для громади, для міста.